Як я можу тобі допомогти? Військові, поліцейські, рятувальники та цивільні. Тисячі українців пройшли бойові дії, полон, окупацію. Тисячі ще й досі живуть у цій страшній, кривавій реальності війни. А ті, хто у відносній безпеці, щодня чекають на возз'єднання з найріднішими. Серед нас багато людей, які потребують допомоги. Як їм зарадити так, аби не зробити гірше? Про правила підтримки та коректного спілкування розповість Катерина Аникеєнко. Анна працює вчителькою початкових класів. Разом із сім'єю переїхала до Дніпра з Сєвєродонецька, що на Луганщині. Місяць сиділи під цілодобовими обстрілами. Під ними тікали з рідного міста. Ділиться, раніше вважала переселенців диваками, як ніби вони геть інші. Мовляв, постійно носять якісь папки з паперами та всюди їх показують. А потім в 22-му році ми так само, тому що якщо у тебе немає справки ВПО, там ти щось не отримуєш. Якщо у вас немає, то ж ваша дитина туди не потрапляє. Да? І ти розумієш, що ти став тією людиною, я стала моєю мамою, яка постійно ходить з всіми цими документами. Анна говорить, іноді люди у бесідах з переселенцями намагаються залізти їм у душу, чи то з цікавості, чи в бажанні допомогти виговоритися. Але некоректні питання лише морально вибивають з колії, а не допомагають. А що з твоєю квартирою? А вона там ціла? Там ціла, да? А що там, в неї хтось живе? А ти кудись дзвонила? Я кажу, я нікому не дзвонила, я не хочу знати. Але забути про війну неможливо, навіть переїхавши за тисячі кілометрів. Нещодавно Україні знову поцілили у серце. Російська ракета влучила у житловий будинок у Дніпрі. Загинули люди цілими родинами. Постраждали і переселенці, що тікали від руського міра до нашого міста. А він продовжив нас доганяти. Це сприйняв та як особисту якусь трагедію. Да. Я не відчував, що це постраждали люди із якогось чужого мені міста. Да. Тобто, ну, з суботи, мабуть, всі ми стали дніпрянами в якійсь мірі. Ось це спільний біль. Звичайно, це така злоба, значить, ненависть і до сусідів наших в лапках, да, до Російської Федерації, яка дозволяє собі такі вчинки. Психологи кажуть, варто розуміти, постійне обговорення трагедії та нагадування про неї засмоктуватиме людей у воронку розпачу ще глибше. Людям, які пережили такі, да, втрату домівки, втрату майна, втрату близьких, вони в гострому такому кризі, да? По-перше, їм потрібно задовольнити базові потреби – житло, тепло, їжа, якесь, да, там, розуміння, що трапилось, осмислити цей їх досвід і спланувати, що робити далі. Їм зовсім не потрібно «давай поговоримо про це». Та віддалятися чи зовсім припиняти спілкування, якщо для того немає серйозних підстав, теж не варто. Тим більше, якщо ви близькі люди. Про свою історію стосунків із рідними та знайомими нам розповіла Світлана. Вона – дружина військового. Їм було важко і їм до сих пір інколи важко зі мною спілкуватися, бо вони не знають, от, що спитати, як підтримати. І я можу сказати, що це відсторонення людей, воно сприймається боляче. Світлана чекає на чоловіка. Він боронить країну на передовій. Говорить, це безумовно важко. Проте старається попри все підтримувати коханого. У спілкуванні з тими, хто чекає на близьких, Світлана радить уникати фраз, які знецінюють біль людини, або є недоречними, як, наприклад, фраза «Я тебе розумію». Краще навпаки сказати, що так, я навіть не уявляю, як тобі, але мені дійсно важливо почути, як ти, я хочу тебе підтримати. Ключова фраза «Як я можу тобі допомогти?» там, або там, чи там, я хочу, наприклад, там, відвести тебе там, до моря, чи ти не проти, або я там би хотів, не знаю, привезти тобі мандаринки, там, або там, чи любиш ти каву. Буває і таке, що військові також втрачають зв'язок з друзями, що не служать. Бо цивільні іноді не знають, що сказати, і просто мовчать. Марина каже, немає якоїсь формули, як правильно. Треба просто говорити так, як зі звичайними людьми. Не треба до нас якось починати ставитися як до чогось іншого, не схожого на них. Бо я помічаю там в спілкуванні з своїми друзями, які там не військові, не стали військовими, вони якось зі мною починають говорити з обережністю, підбирати слова, намагатися якось так щось делікатно запитати. Та є речі, про які запитувати ніколи не варто, радять ті, хто дивився війні у очі. А розкажи найтрошовішу ситуацію, а розкажи там, чи ти бачила трупів, там, чи ти бачила мертвих, там питають в знайомих, а скільки ти вбив. Звісно, треба дивитися, які у вас там спілкування, але в принципі, ну, таке питати не дуже доречно, тому що, скоріш за все, в людини є якась, ну, неприємна ситуація, чи там навіть травма пов'язана з цим.
Не слід питати, коли ми переможемо, чи наступатимуть білоруси, коли ти вже повернешся. Бо це почне дратувати, додає військовослужбовиця Марина. Не тому, що людина стала черствою, а через те, що нервова система виснажена і не може реагувати адекватно. Все, що від вас потрібно, це дати людині зрозуміти, що у разі потреби вона може розраховувати на вашу допомогу і підтримку. Не варто наполягати на соціальних контактах чи очікувати, що все буде так, як раніше, адже ця війна зробила іншими нас всіх. Катерина Никієнко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».